подарунками в руках та посмішкою на обличчі. Маленькі кам'янчани, чиї родини опинилися у скруті, отримали потрібні для навчання речі. 1 вересня вони підуть до школи з новенькими портфелями. Всередині буде повний комплект шкільного приладдя. Це дуже важливо знати, що про них пам'ятають, про них дбають. І сьогодні нашим дітям подарували позитивні емоції, гарний настрій, а також чудові подарунки. Це канцтовари і портфелі. Це дуже для них важливо. Загалом у Кам'янському 35 сімей, де батьки позбавлені батьківських прав. В них виховується 68 дітей. Наразі до вирішення їхньої подальшої долі вони перебувають у центрі соціально-психологічної реабілітації. Ми намагаємося допомогти, як можемо. Ми вручили шкільні принадлежності, також портфелі. І намагаємося для того, щоб діткам нашої категорії як-то було правильно і щасливо. Вони підійшли і жили в сім'ї, і підійшли до Дню знань. У службі у справах дітей відзначають, щороку влада допомагає підготуватися до школи малечі, яка опинилася в складних життєвих обставинах. Хочуть, аби діти відчували, що про них турбуються і завжди підтримують. З наступаючим учебним роком я желаю, щоб ви добре вчились, щоб ви були здорові і щасливі. Успіху вам! Дар'я Пшенична, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».